сюжет, у якому важливо запам'ятати найголовніше, як відрізнити корисні гриби від тих, які вам можуть зашкодити. Увага! Гриби дуже корисні, але водночас можуть бути і небезпечними. Отруїтися можливо навіть тими, котрі ми звикли вживати щодня. Гриби, вони ростуть як грибниці. І от грибниця, вона збирає, в общем-то, всі сточні води, дождеві води. І тому, якщо це екологічно неблагоприємна зона, то, відповідно, і гриб становиться токсично небезпечним. Їстівних грибів в Україні налічується десь 500 видів. Офіційна статистика МОЗ України не дуже тішить своїми цифрами. Тільки за останні 5 місяців 2021 року зареєстрували 19 випадків отруєнь. Ми вирішили навідатися на столичний ринок, аби дізнатися, які грибочки нині пропонують українцям та чи безпечні вони для споживання. Є гриб з березового лісу, є з дубового, є з соснового. І все, і шапка навіть різна. Все залежить з якого лісу. Ну, гриб у нас цей качественний. Я не знаю, як вам на цей вопрос відповісти. Ну, людина всю життя, яка, допустим, збирає гриб, чи збирає... А як, допустим, розрізнити траву збираєш? Безсмертник там, ну, як розрізнити? Ну, є ж схожі грибочки. Є ж схожі грибочки. Я навіть сестрі. Ви мені скажіть, що ви хочете? Ну, як ви розрізняєте їх від отруйних? Вам це зачем? Гарне питання. Чи не так? Тобто я, як споживач, вже не маю права спитати. Пояснити на камеру продавчиня відмовилася. Та більше, згодом почала кричати і виганяти нашу знімальну групу. Але отримати відповідь про грибний асортимент нам все ж таки вдалося. Хоча від іншої продавчині. Зараз трішки рановато, там через два тижні. Нормально. Якщо казати про білі гриби, звідки вони взагалі? Радомишльський район, Меньківка. Нас гриби отличні, йдуть по нулях. Як пояснила жінка, темний колір грибів не завжди може позначати їхню неякість. Ні, вони другий білий гриб вважається. Це білий, а то під білим. Ну вони прям зелені. Ну нічого, це красноголовці. Тобто, людина, якщо з'їсть, не отруїться? Ні. 100% не є. Я сама їм, я жива. Гриби класифікують за групами на 4 види. Отруйні гриби, безумовно отруйні, умовно їстівні, неїстівні гриби. Їстівні гриби можна вживати тільки після спеціальної обробки. Щодо неїстівних видів, вони не отруйні для людини, але мають неприємний запах та смак. Важливо пам'ятати, що гриби є специфічним висококалорійним продуктом. Вони містять азотисті речовини, білок та клітковину хітин, що майже не перетравлюються. Грибы, в общем-то, если мы уверены, что они выращены в экологически чистых условиях, то они не нуждаются в какой-то сильной кулинарной обработке. Ну, грибы варят, жарят, солят, маринуют. Опять-таки, к грибам нужно относиться с точки зрения диетологии, как больше к вкусовой добавке. Повернемось до статистики. 19 випадків, з яких 35 постраждалих, з них 12 – це діти. Смертельні випадки поодинокі, але вони є. Першими симптомами отруєння грибами вважається... Нудота може бути, блювання, може бути рідкий стул, може бути підвищення температури, пітливість, зниження тиску, навіть втрата свідомості і судоми навіть можуть бути. Також сильний біль в животі, оніміння рук чи ніг. Отже, перша медична допомога. Обов'язково, окрім виклику швидкої медичної допомоги, зробити промивання шлунку. Пити багато води, можна підсолену, до 6 склянок. Викликати штучне блювання і прийняти сорбенти. Лікування після отруєння грибами, як правило, проводиться під наглядом лікарів. Основне – це інфузійна терапія, тобто вводяться спеціальні розчини, які очищують організм, і діуретики, тобто сечогінні засоби, обов'язково специфічний антидот – це бензилпеніцилін. Для того, щоб оберегти себе від отруєння грибами, варто дотримуватись таких правил. Не купувати гриби на стихійних ринках. Уважно оглядати гриби. Звертайте увагу на форму та колір капелюшка, губки і ніжки. Варіть гриби не менше 3 разів в добре підсоленій воді. Час – 30 хвилин. Краще вжити гриби в першу добу після збирання. Не обирайте грибочки занадто молоді та старі. Їх дуже легко переплутати з отруйними. До речі, гриби не рекомендовано вживати вагітним, дітям до 12 років, літнім людям та тим, хто має вже грибкові інфекції.
Тож, якщо ви хочете ласувати грибами безпечно, дотримуйтесь наших порад. Наталія Чинталян, Кирил Шапарь, Сергій Краснощок.